Прошу тебе ласкаво, зупинись хоч на хвилинку. Дай подумати, згадати, скільки днів прожито, і щасливих, і печальних, скільки сліз пролито. Як для мене життя моє, ти було щасливе, шкільні роки, шкільні друзі, все так ніжно миле. І проходить рік за роком, життя, мов перлина, колективі, колі друзів, щаслива людина. Колективні – це культура, дружня, працьовита, така ніжна і хороша, інколи сердита. Як розсердяться дівчата, я їм вибачаю, їхню сварку як пораду у життя забираю. І велике їм спасибі за дружні поради. Це для мене життя моє, це мої награди.